Ель Чапо і Пабло Ескобар найбільш знані оборони у світі. Та що ми знаємо про їхніх дружин і загалом про роль жінки у мафіозних колах? Розкішні маєтки, покази мод і діаманти. Це з одного боку, а з іншого страх бути вбитою, переслідування поліції і постійні зради. Ось так неоднозначно виглядає життя тих, хто погоджується вийти заміж за наркобарона. Ви на каналі, на якому я вже традиційно вмовляю кота лягти спати, і сьогодні я розповім про те, хто вони, дружини мафіозі, яке життя вони живуть і чому далеко не кожна з них перестань здатна здати свого чоловіка поліції. Перше, про кого пропоную згадати, це Емма Коронель Айспуро. На перший погляд, звичайна модниця з мексиканських країв. Але чи чули ви колись про наркобарона на прізвисько Коротун? Хоакін Гусман Лоера, більш відомий як Ель Чапо, це мексиканський наркобарон. Попри те, що одне з його прізвиськ звучить як Коротун, масштаб діянь і впливу цього мафіозі геть не маленький. Він один із засновників найбільшого у світі картелю під назвою Сіналоа, що контролює понад 60% ринку наркотиків у США. А ще Ель Чапо має солідний, скажімо так, титул. Після того, як американські військові ліквідували Осаму Бен Ладена, саме Ель Чапо став найбільш розшукуваним злочинцем у світі. Картель Ель Чапо підкупав поліцейських і політиків у вищих ешелонах влади, аби ті закривали очі на контрабанду наркотиків, а також попереджали мафію про майбутні рейди. Сіналоа також жорстоко розправлявся з конкурентами. Членів інших банд викрадали, катували і вбивали. На щастя, сьогодні лідер цього картелю сидить у в'язниці. Та і відео насправді не про нього, тому про Ель Чапо більше майже не будемо. Давайте краще сконцентруємося на Еммі та її житті, бо зрештою аналітики, які вивчають наркобізнес, стверджують, що її персона, місце і роль досить нетипові. Емма була і залишається публічною, при цьому вона має бізнес і в той же час залишається прибічницею свого чоловіка Ель Чапо. Навіть не так. Вона була тією, хто вирішував, чи поговорить та чи інша людина із могутнім наркобароном. Чому це не типово? Бо, за словами дослідниці на ім'я Сесилія Фарфан Мендес, Емма демонструвала, що в жорстокому і чоловічому світі наркомафії жінка також може досягти влади, а не бути лише сексуальним придатком для чоловіка. І це при тому, що ціна такої влади дуже і дуже висока. В наркобізнесі тебе врешті або кидають у в'язницю, або вбивають. Емма Айспуро має громадянство Мексики і США. Вона познайомилася з Ель Чапо, коли брала участь у місцевому конкурсі краси в Мексиці. Дівчині тоді було 17, а всесвітньо відомому Коротуну – 49. Цікаво, що батько Емми був членом картелю Сіналоа. Тож назвати її пересічною мексиканкою, яка через брак життєвого досвіду потрапила в руки монстра, навряд чи можна. Невдовзі після знайомства Емма і Ель Чапо побралися. В них з'явилися і двоє дітей. Вона стала третьою дружиною наркобарона. Але, думаю, ви здогадуєтеся, що життя цієї сім'ї не виглядало у стилі як дружина-домогосподарка чекає на чоловіка вдома з роботи, зустрічає його смачною вечерею, а після вони сідають всією родиною і дружньо дивляться телевізор. Більшість часу Емма і Ель Чапо просто не бачилися. Вона жила у розкоші у маєтку в мексиканському місті Кульякан, поки її чоловік керував картелем. І може здатися, що Емма не була дотична до справ чоловіка. Та американські правоохоронці стверджували, що вона не просто знала про його бізнес, а й була досить активно залучена в нього. Зокрема, керувала частиною фінансів Ель Чапо, тобто тими грішми, які надходили від поставок наркотиків. У 2014-му Ель Чапо, чоловіка Емми, заарештували, але дружина не стала сидіти, склавши руки. Емма часто навідувала Коротуна в межах подружніх візитів. За версією американських обвинувачів, саме під час цих зустрічей вона передавала накази членам його картелю, а також синам від попередніх дружин, відомих як Чапітос або Маленькі Чапо. Таке спілкування допомогло і організувати сумнозвісну втечу з в'язниці Ель Чапо у 2015-му. Вибрався він на волю через тунель, який досить таки довго копали. І не лише копали, а також оздоблювали, бо там зробили освітлення, вентиляцію, а виходив цей тунель у приміщення складу. Так от, американські правоохоронці стверджують, що землю, на якій знаходився цей склад, придбала ніхто інше, як Емма. Та на волі Коротун пробув недовго. У 2000
2016-му його знову заарештували. Тоді Емма поїхала за чоловіком у Нью-Йорк, де його і судили, та майже щодня з'являлася у залі суду. Яскраво-червона помада, діаманти, вузькі джинси – все це ознаки так званого образа бучони, подруги наркобарона. Такі жінки носять дорогий одяг, аксесуари, роблять пластичні операції і зазвичай не можуть вчасно зупинитися. Тому подекуди їхній зовнішній вигляд здається, скажімо так, тим, що вийшло за межі суспільно прийнятного. Однак медіа відзначили, що Емма завжди була бездоганно одягнена, доглянута і усміхалася та махала коротуну рукою із зали для відвідувачів. Її називали богинею Сіналоа. У розмовах із журналістами Емма казала, що не розуміє, чому про її чоловіка на суді кажуть такі страшні речі, зокрема приписують вбивства і катувань. Вона описала Ель Чапо як чудового батька, друга, брата, сина і партнера. А знаєте, кого я описую як чудових людей? Звісно, що тих, хто підтримує цей канал гривнею. Для тих, хто хоче також долучитися, є Монобанк і спонсорка на Ютубі. Всі лінки знайдете в описі. Заздалегідь дякую. Цікаво, що свідкою на суді проти Ель Чапо виступала його багаторічна коханка Люсера Лопес. Їй загрожувало 10 років тюрми у справі про наркотики. І жінка пішла на угоду з правоохоронцями. Розповіла про те, як Ель Чапо керував картелем. У цей час вона була одягнута в тюремну робу, у неї був нервовий тік, жінка постійно кліпала очима, що означало одне – вона неабияк нервувала. Її вигляд дуже сильно контрастував з виглядом Емми. Та сиділа у залі суду і абсолютно спокійно перебирала пальцями волосся. Того дня дружина Коротуна вдягнула оксамитовий костюм, такий самий, як колись вдягав її чоловік. Зі слів адвоката Ель Чапо, цей лук символізував міцність їхнього шлюбу, а також свого роду плювок в обличчя невірної коханки, яка підставила Ель Чапо. Ось такі мексиканські пристрасті в суді. Коли у 2019 році Ель Чапо визнали винним і дали йому пожиттєве, подружжя показало одне одному пальці вгору, себто все окей, все добре. З того моменту Емма стала вести більш публічне життя. У 2019-му вона запустила бренд одягу під назвою Ель Чапо Гусман, а долучила до цього бізнесу, на секундочку, дочку Ель Чапо від іншого шлюбу. Того ж року вона з'явилася на реаліті-шоу «Картель Крю», де розповіла про своє життя та бізнес. Приблизно в той же час вона завела сторінку в Інстаграм, де публікувала фото моделей, світських заходів і подорожей. Однак такий спосіб життя тривав недовго. У лютому 2021-го Еммі таки висунули звинувачення у змові з метою збуту кокаїну, метамфетаміну, марихуани і ще купи різних наркотиків у Сполучених Штатах. Її затримали в аеропорту Далласа у Вірджинії. Під час слухань у червні того ж року Емма визнала себе винною. У день вироку вона попросила ставитися до неї поблажливо заради дітей. «Прошу вас, не робіть так, аби вони зростали без матері», – сказала вона у суді. Врешті дружині наркомафіозі дали 3 роки в'язниці та штраф у розмірі $1,5 мільйони. Емма вийшла на волю у 2023-му. Після звільнення вона заявила, що остаточно покинула наркобізнес і хоче почати нове життя у Сполучених Штатах. Зокрема, зробити вона це хоче для того, аби покращити життя своїх дочок. Зараз вона називає себе моделлю і бізнес-леді та відвідує різні світські заходи. І невідомо, чи залучена жінка нині активно у наркосправи чоловіка. Але, як на мене, колишніх, що у наркобаронів, що у наркобізнесі не буває. Пишіть, що думаєте про це і ви. А ще дивіться відео про кокаїнову королеву Гризельду. Там якраз історія, яка підтверджує мою думку. Але загалом можна сказати, що Ель Чапо пощастило зі своєю 3-ю дружиною. Чого не скажеш про дружин його поплічників. І, в принципі, з самими поплічниками йому теж не дуже щастило. Я кажу про братів-близнюків на прізвище Флорес, а також їхніх дружин – Олівію та Мію. Брати-близнюки колись були кокаїновими королями Чикаго і працювали на картель Сіналоа, а їхні дружини – доньки чикаських поліцейських. Деталей про те, як вони познайомилися і одружилися, я не знаю. Але є в мене підозри, що після їхнього одруження працювати братам Флоресу
Чикаго стало куди простіше. А сім'ї дівчаток, напевно, непогано збагатилися завдяки грошикам від мексиканського картелю. Життя що в Олівії, що в Мії було досить таки чудесним. Наприклад, Олівія мешкала зі своїм чоловіком у шикарному маєтку в Мексиці, а цей маєток розташовувався на вершині гори. Однак у 2008 році щасливому життю цих сімей настав кінець. Того року братів-близнюків наркоторговців затримала поліція США. Але вони вирішили піти на угоду з урядом і стали співпрацювати, аби полегшити покарання собі. Співпраця означала, що Флореси мали допомагати правоохоронцям впіймати Ель Чапо, тобто свого боса. Брати були дуже цінними інформаторами, адже вважалися найнадійнішими союзниками Коротуна, а їхні партнерки по життю гордо називали себе дружинами картелю. Так от, коли чоловіків схопили, дружини залишилися на волі. Обидві сім'ї запевнили, що віддали владі всі гроші, які накопичили з продажу наркотиків, а це $4 мільйони. І поліція облишила їх у спокої. Щоправда, вкрай дивним було те, що після того, як у дружин забрали гроші, а їхні чоловіки сіли у в'язницю, обидві жінки продовжили вести лакшері життя. Вони каталися у відпустки по всьому світу, ходили на шопінг елітними бутиками, відвідували концерт Джей Ло, я так розумію, не у фан-зоні стояли, оплачували навчання своїх дітей у приватних школах на сотні тисяч доларів, каталися на дорожезних автомобілях. Словом, думаю, ви зрозуміли, як це було. І так тривало 13 років. Але у 2021-му влада США звинуватила їх у відмиванні грошей. Правоохоронці встановили, що дружини картелю ховали мільйони доларів від правоохоронців і робили це, зокрема, під підлогою. За даними федералів, йшлося щонайменше про $5 мільйонів готівки. Ці кошти Мія і Олівія мали передати уряду ще тоді, коли затримали їхніх чоловіків, але не зробили цього. Цікаво, що Олівія Флорес намагалася захистити себе в суді і заявила, що думала, ніби отримала імунітет через співпрацю її чоловіка з федеральними чиновниками проти Ель Чапо. Врешті обидві жінки заявили, що вони винні, і обидві отримали по 3,5 роки ув'язнення. Олівія також додала, що скоїла величезну помилку, на її думку. Ось її слова. Я просто хочу привернути увагу інших жінок, які були на моєму місці і які проходять через це. Іноді ви живете таким життям, де все відбувається дуже швидко. Чи не так? І ви не усвідомлюєте наслідки того, що робите. Я припустилася величезної помилки. І мені просто прикро, що мої діти через це постраждають. 48-річна жінка сказала, що найбільше боїться бути самотньою і перебувати далеко від сім'ї у в'язниці. До речі, місце, де обидві порушниці відбувають покарання, тримають у таємниці. Це пов'язано з тим, що близнюки Флорес та їхні дружини все ще можуть бути мішенями для вбивць картелю Сіналоа, бо його члени хочуть помститися за те, що брати допомогли відправити Ель Чапо у в'язницю до кінця його життя. Були речі, які потрібно було вилучити з моїх, які потрібно було відредагувати. Звичайно, одним із них було питання того, де я буду відбувати покарання. Маю сказати, що це страшно. Але це лише зробить нас сильнішими. І я знаю, що одного разу ми з чоловіком точно зможемо залишити це позаду і нарешті почати все спочатку. І якщо у цих трьох історіях жінки, схоже, цілком і абсолютно розуміли, на які ризики вони йдуть, на які ризики вони погоджуються заради розкішного життя, заради того, щоб бути поруч з коханим чоловіком, то у наступній історії, тій, яка стосується дружини Пабло Ескобара, все трошки інакше, бо там йшлося, чи то про любов, чи то про страх сказати бодай щось всупереч словам чоловіка. Якщо хтось не в курсі, Пабло Ескобар – це колумбійський наркобарон, засновник медельїнського картелю. Ескобар заробив мільярди, починаючи з 70-х років минулого століття. Готівки було настільки багато, що наркомафіозі витрачав $2500 на місяць лише для того, аби купити спеціальні гумки, якими обмотували рулони кешу. Так от, дружиною Ескобара була Марія Вікторія Енао. Вона зустріла кохання свого життя, як сама казала, коли їй було всього 12 років. Пабло тоді було 23. Вона пригадує його як люб'язного, милого джентльмена. Батьки дівчинки від початку не схвалювали стосунки пари. Вони не довіряли Ескобару, який був сином сторожа.
Та, за словами Інао, майбутній чоловік зробив багато чого для того, аби завоювати її серце. Він співав їй романтичні балади, дарував подарунки, зокрема, жовтий велосипед. Як не погодитись на одруження після цього? Жовтий велосипед. Він змусив мене відчути себе казковою принцесою, і я була переконана, що він мій чарівний принц. Тож вже у 15 років Марія вийшла за нього заміж. Це сталося у 1976-му. Дівчина тоді не закінчила навіть школи. Ось як вона описувала своє життя. Моє подружнє життя почалося з того, що я йшла до школи вранці та поверталася додому вдень, щоб зробити уроки, приготувати їжу, прибрати, помити посуд і попрасувати одяг Пабло. У цьому не було нічого захопливого, але я була у захваті від своєї нової ролі. Що мені було важко, так це те, що Пабло майже одразу почав часто зникати, нібито на роботі. Якій роботі, я не знала. Але, звісно, врешті вона зрозуміла, у яких таких бізнес-справах він був відсутній тривалий час, і зрозуміла, звідки вдома взялися такі маленькі купки грошей. Приблизно через 10 років після одруження Ескобар був відповідальним за 80% усього кокаїну, що відправлявся до Сполучених Штатів. Він був головою медельїнського картелю. Зустріла Пабло, коли мені було всього 12 років, а йому 23. Він був першим і єдиним коханням у моєму житті. Я вінчалася з ним у церкві, вважаючи, що шлюбні клятви потрібно шанувати. Я виховувалася в чоловічій шовіністичній культурі, в якій жінок вчили йти за своїми чоловіками без запитань. Але будьмо чесними, Марія насолоджувалася таким багатством. На публіку дружина Пабло Ескобара завжди виходила у шикарному вбранні. Вона постійно відвідувала різні світські заходи. Також вона могла дозволити собі розслабитися під час перельоту у приватному літаку. А літак цей якраз прямував на показ мод, звісно, що найновішої колекції. Щоправда, за все у цьому житті треба платити. І, схоже, Марія розплачувалася не лише ризиком для свого життя і життя дітей. Нагадаю, вона постійно казала, що дуже кохала чоловіка. А от Пабло в цей час просто в розпал подружнього життя побудував власний холостяцький рай за живої дружини. Йдеться про спеціальні будиночки, в яких він зустрічався з коханками. Плітки про його романи були постійними і, маю визнати, дуже ранили мене. Я пам'ятаю, як плакала всю ніч, чекаючи, коли настане ранок. Але, звичайно, злочини Ескобара виходили далеко за межі подружньої невірності, бо чим сильнішим, чим багатшим ставав картель, тим більше підвищувалися шанси на те, що сім'я Ескобара постраждає. Марія жила у постійному страху, вона боялася за те, що вороги її чоловіка прийдуть і банально вб'ють і її дітей, і її саму. Врешті Ескобара застрелила у 1993-му колумбійська поліція, а Марія разом з дітьми кинулися тікати. Вони намагалися отримати притулок у Німеччині і Мозамбіку, але родині наркобарона відмовили. Врешті жінка з дітьми оселилася в Буенос-Айресі, в Аргентині. Однак у 99-му її та її сина Хуана Пабло заарештували за підозрою у відмиванні грошей і ув'язнили на кілька місяців. Після звільнення вдова Ескобара заявила, що її заарештували через те, ким вона є, а не через те, що вона нібито зробила. Мовляв, так правоохоронці просто намагаються впіймати привид Пабло Ескобара і показати, що борються з торгівлею наркотиками. Після цієї ситуації жінка майже 2 десятиліття залишалася поза центром уваги. Але у 2019-му вона видала книгу під назвою «Місіс Ескобар. Моє життя з Пабло». А ще вона заявила, що відчуває, цитую, «безмежний смуток і сором за величезний біль, який заподіяв чоловік. Не лише її родині, а й всій Колумбії». Ось такі історії, котусики. Пишіть, що би ви робили, якби стали дружиною або чоловіком наркобарона або наркобаронеси. І чи хочете ви взагалі таку роль собі отримати. А також не забувайте про донат, вподобайку і обов'язково дивіться інші відео на каналі. Зокрема, рекомендую про наркодвіжуху в Еквадорі. Як наркодвіжуху? Там все дуже сумно, бо наркомафія винищує чиновників не фігурально, фізично. Побачимося!